Україна знайшла безпечні коридори для чорноморських портів. Суднам рекомендовано при плаванні дотримуватись глибини на рівні 15-22,5 метри. Про це повідомляє прес-служба Міністерства інфраструктури. Кажуть, Держгідрографія провела позапланові проміри глибин для уточнення характеру та структури рельєфу дна в північно-західній частині Чорного моря. Роботи проводили у зв'язку з незаконним закриттям морського району для проведення бойових навчань Росією у виключній морській економічній зоні України. Нагадаю, перше, вантажне судно вже пройшло новим маршрутом у Чорному морі, незважаючи на російську блокаду.